хочу скинуть бабки в Steam. Давай, если більше послуг, шукаємо Steam наш. Через Xbox кидаю. Так. Старі мережі. От наш Steam, да? Я обираю тут Steam, є на 20 баксів, не більше, типа. Я кидаю просто Steam. Пишемо свійник. Ім'я пользователя, користувача. Так, не то нажав. Далі. Номер телефона, да? 068. Тепер до бабосики вводи, да? Так, все, я ввів бабосики. Нажимаю сплатити. Зараз я просто скучно перевірити 100 тисяч на бокс. Окей. Окей. Розрахувати чек, не забуваємо чек. Чек дуже важливо. Так, чек у нас випав. Набираємо його. Ну і все, я думаю, вже все. Дуже ти роботи. Я навчилась. Так, на цьому все. Перевіримо вдома. Так, ребята, я прийшов, зайшов Steam. Як бачите, в мене вже на рахунку 899 гривень 98 копійок. Я закинув 900, тобто в мене 2 копійки комісія схавала. Вже не так уж і багато. Так, знайшов я ігру, яку я хочу купити. Саме інтересно, тепер її купляємо. Я знаю, що я правильно роблю. Давайте, купіть для себе. Значить, тут у мене хватає? Хватає. Виповнення, да? Тобто, Red Dead Redemption 2. Сума така-то, така-то. Промежуточний ток всього. Так, можу кошелек змінити. Тут вона не мій кошелек вибрати, я так поняв. Карточку, да? Да. Назад. Ладно, продовжить. Мой кошелек Steam. Свойство оплата на покупку приносит для вашего аккаунта. Аккаунт Gmail, да. Я предлагаю последнее обновление 30 апреля. Принимаю условия. И купляю. Все, да. Так, благодарим за покупку. Так, ребятки, вот он, вот наша игра в Steam, в моей библиотеке. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайкосики, подписывайтесь на канал. Всем пока. Надеюсь, это видео было полезным для вас. Для ребят из Украины.